Знаешь, я знаю. Я не знаю. Я была пов'язана з підтримом ще і при першій окупації. Але тоді ще не було створеної УПА. То були такі зв'язки, дуже такі рідкісні. І воно було дуже небезпечне, тому що всіх активних українців, молодих особливо, арештовували від першого дня, починаючи від визволення так званого. І арештовували всіх ряд, і дуже мало хто врятувався. Коли я сюди їхав, я думав побачити таких, знаєте, загартованих боєм воїнів, гордих дуже. А я побачив звичайних людей. Людей, які дуже добрі, дуже щирі. І тоді я зрозумів, що все, що їм було треба, це захистити свій народ от в ті часи, страшні часи. Тому я пишаюся ними, і я чесно, я дуже вдячний організаторам цієї поїздки, що вони дали нам таку змогу побачити цих людей. Я просто пишаюся тим, що я познайомився з ними. Ти розумієш? Дякую. Саме на Західній Україні можна зустрітися з героями боротьби за незалежність, які можуть розповісти той унікальний матеріал, ту унікальну правду про війну, яка подолає міфи, які панують зараз на Донбасі. Тому це дуже важливо. Я і сам колись ще школярем сюди перший раз приїхав із Сходу України. І для мене це було, мабуть, один з найважливіших кроків в житті, тому що це навіть поміняло мою мову спілкування. Так, ми вас чекаємо. Добрий день. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Маєте дві відданиці по 95 років. Я і Катюся Данилів. З дому Данилів, а по чоловіку... Проходь. Ну, я сліпа. Ви були такі молоденькі, а? Я не можу бачити, які не є, бо я сліпа. І добре, що я не бачу. Не розумію. Я ще в нас ми були разом обидві в Варшаві, ми разом поступали в організацію українських націоналістів і разом йшли будувати Україну в останній класі. Але Оля пішла у Львові, лишилася, а мене Львів направив у мою область. Тоді була Дрогобицька. Працювала у районі окружному управу і машиністкою. То якраз ще той український націоналізм для німців ми так дуже, так не карали німці нас, але тоді, коли проголосили незалежність в 41-му році, тоді вже вони дуже до нас ворожі поставилися, вже тоді повстала та повстанська армія. Армія організувалася без держави. Ми всі повстанці, які йшли в армії, що мама з скрині витягнула, взути, вбирати, ми не мали ні держави, ні нічого. Кожний повстанець був залежний сам від себе. І народ нас утримував. О. Хто потрібен? Селяни. Селяни, народ утримував. Так як зараз. Ми маємо незалежну державу. Так. Ми маємо державу на карті світу, а в той час повстанча армія, то була підпільна організація. Кожні патріоти, добровольці, так як тепер є добровольці.
І що для мене найстрашніше, знаєте, не можу того пережити, що ті хлопці, які йдуть добровольці, і як їх окружили, як їх мали судити, я не знаю, ні Зола, чи хто, Порошенка, тих всіх я була б Рудлер. Та вони справжні. Вони справжні патріоти. Не оті, ота армія українська, то є зрада, то не я ніякий патріот. А оті хлопці, які йдуть добровольці, це справді націоналісти, справді патріоти. І тоді, як їх мали на 7 років судити, собі думає, така банда мільярдерів, ні, тих, ні, нікого не можуть судити, а тут моментально.